Вітаю! Я, Уляна Шерстій, хочу сьогодні вам запрезентувати свою авторську пісню «Мама», яку я написала для своєї найкращої та найдорожчої матусі. Жінка фантастична, життя це дарувала, і слово найперше про неї було мама. Широ так радіє найменшим перемогам, і щемливим серцем долає всі тривоги. Хоч буває так, що у справах і роботах забуваєм часто, що нас чекають вдома. Мамині обійми і духмяний запах чаю, від якого сумніви й неспокої втрачаю. Мама, мама, ночі не доспала, як найцінніше скарб дітей оберігала. Мама, мама, життя нам дарувала, всю турботу і ніжність своїм дітям віддавала. Та, яка чекає твій єдиний вихідний, голос її ніжний, такий рідний, дорогий. Кожну мить хвилюється за твоє життя, і чи вділа шапку її доця не мала. Та, яка радіє широ кожній перемозі, і завжди за діток своїх у тривозі. Від усіх турбот і біт оберігає, все для дітей себе часто вділяє. Мама, мама, ночі не доспала, як найцінніший скарб. За всі молитви, за кожну нервову клітину, потрачену на моє виховання, і просто за те, що ти в мене є. Мама, мама, ночі не доспала, як найцінніший скарб. Показу Music for Ukraine. Цінуй справжнє.